Велікова, художниця, член Асоціації художників-анімалістів Сполученого Королівства. Працює акрилом, олівцями, тушшю, акварелью, гуашю та олією. Роботи знаходяться в приватних колекціях багатьох міст України, а також в Америці, Англії, Німеччині, Голландії, Данії, Канаді, Литві, Норвегії, Палестині, Польщі, Росії, Франції та Швейцарії. Раді вітати вас в студії нового дня. І сьогодні разом з вами ми поспілкуємось про те, хто ж такий художник-анімаліст. Доброго ранку всім. Дуже дякую, що ви мене запросили. Як вам відомо, анімаліст – це той, хто зображує тварин. Це з англійського слова походження – animals. Можна сказати, що я більше іполог творець, тому що я більше малюю коней. Також можна сказати, що з англійської вони використовують слово «artist», як у нас артист. І це дуже широке питання, тобто це будь-який митець, який щось робить. Анімаліст, так, я спеціалізуюся на зображенні тварин. Це пов'язано, по-перше, з тим, що я дуже люблю тварин. Я за своєю освітою зооінженер і дуже багато років працюю в зоопарку, тому цей напрямок для мене нормальний, скажімо так, цей вибір був такий осмислений. Чи є якісь особливості у роботах художника-анімаліста? Чи відрізняється кардинально чимось цей напрямок від інших? Я за освітою не художник, я не можу так для себе щось виділити, якийсь напрямок. Відрізняється, треба зобразити тварину. І, саме моя така фішка, можна сказати, що я хочу передати душу тварини. Тобто мені дуже приємно, коли людина, побачивши мою роботу, чи на виставці, чи купуючи її, всі хочуть доторкнутися до неї, тобто може щось там потримати, шерсть відчути, щось таке інше. Навіть була така смішна історія, коли жінка придбала в мене картину, вже вона була вдома, і вони з чоловіком дуже сперечалися, чи це принт, це просто світлина віддрукована, або ще картина. Вони розібрали, вийняли зі скла, з рамки, і коли він вже, намацавши якісь там фарби, він сказав, добре, він програв велику пляшку Мартіні. Особливості вашої роботи саме у деталях. Так, дійсно. Тому що передати тварину також мазками можна. Я також придивляюся до робіт інших митців, я відвідую також виставки, я спілкуюся з багатьма авторами. І саме це, може, моя проблема. Я не бачу картину взагалі, я трошки придивляюся до деталей інших авторів. Це розвиток також і для мене. Тому я приділяю дуже багато уваги деталям, тому що передати тварину так здалеку, розмито, то може інший трошки напрямок. На які саме деталі ви робите акцент? Це очі чи, можливо? Очі. Ви ж зрозумієте, що очі – це душа як людини, так може і тварини. Можна дуже багато побачити при світлинах, або бачачи живу тварину. Це саме очі. Але також, якщо це зображена тварина в русі, то треба цю динаміку передати, щоб вона не була нібито застигла на картині. Якщо це вже статична картина, треба чомусь іншому приділити увагу. Наприклад, якщо це буде там трошки подих повітря, щоб то воно відображалося на шерсті або таке інше. Скільки років ви вже у цій сфері анімалістики? Малюю я з дитинства, як всі ми, ще зі школи і таке інше. Коли вже я працювала в зоопарку, я там на якісь мої вихідні, святкові дні приділяла, може, трошки уваги своїй творчості. Саме з 2008 року почались перші продажі моїх робіт, тому можу сказати, що це вже перейшло на більш професійний рівень для мене, насамперед. Ви досить так сором'язливо розповідаєте про свій розвиток, про свій шлях до більшого самозвершення. Але ваші роботи виставляються зараз поза межами нашої країни, і ви навіть знаходитесь у Асоціації художників-анімалістів Сполученого Королівства. Розкажіть нам, будь ласка, про те, як ви до цього дійшли. Сором'язливо, тому що, може, це така проблема для художників, тому що в них немає арт-агентів, про яких зараз дуже багато розповідають. Тому що розкручувати художника менеджери не беруться, тому що це не артист, не танцюрист. Може, це трошки важко, тому що це не буде стабільного прибутку, від чого не залежить. То вже буде від прихильників залежати. І дуже важко особисто мені,
і приділяти час на картини, на створення картин, і також займатися своїм промо. Тому ну, я не дуже борюся за славу, я просто роблю те, що я люблю. І мені дуже приємно, що хтось це помічає. Як, наприклад, це сталося от з цією асоціацією анімалістів. Це також завдяки інтернету і це, соціальним мережам на Фейсбук. Мене помітили, мене запросили. Я пройшла комісію декілька етапів. Всі члени цієї асоціації, вони професійні художники Британії, з іншими ще там регаліями своїми. І цей відбірковий етап я пройшла, мене зареєстрували. Дуже багато я вже вигравала своїми принтами там афіши їх заходів. І нарешті ці восени я вже брала участь в одній з виставок. І вони, ну, там картини декілька лишились, і може це буде продовження якихось наших спільних проєктів з цією асоціацією. Ну, вони мене запрошують до Англії, але ви знаєте, там є певні проблеми, щоб потрапити до Англії, вони не входять до шенгенської зони. І не, навіть якщо вони мені надішлють запрошення, це ну, дуже навряд, що мені дадуть цю можливість відвідати. Але ну, я сподіваюся, що колись це станеться. Прибуть у вас не тільки за межами нашої країни, а й в нашому місті. Ваші роботи можна було побачити навіть в Миколаївському зоопарку. Ви робили ну, ілюстрації? Так, да, це була книга раціонів зоопарку. Я також була і в редакції, і співавтором тексту. І просто був якийсь час, попередня книга була взагалі без обкладинки якоїсь, ну просто книжка. І я дуже дякую, що і заступник директора, і директор підтримали мою ідею намалювати ну, ескіз до обкладинки, і вона була відрукована, мені дуже, дуже приємно. Тому що я, ну, там в мене також певний задум, тому що я малювала кожну тварину, яка має стосунок до якогось певного відділу зоопарку. Тому тут це був такий калаш. Ну, дякую. Зараз хочеться перейти до вашої пристрасті, до того, що вам до серця найближче – це художництво у сфері коней. Ви малюєте коней, ви передаєте абсолютно всі емоції і за допомогою тих ж самих очей, про що ми балакали. Розкажіть, будь ласка, з чого у вас розпочалася ця пристрасть і любов саме до цього типу тварин? Ну, це, може, питання до моїх батьків більше, тому що вони, мабуть, пам'ятають, з якого саме віку це почалося, але, наскільки я пам'ятаю, це було завжди. І, може, це відображається ще від моїх предків, тому що за походженням мій прадідусь був ковалем, він тримав багато коней на селі, це було дуже тоді коштовно, тому що ну, коні – це коштовні тварини, він навіть здавав там деяких в оренду. І до нього з найближчих районів зверталися саме те, що він підковував коней. Тобто ця пристрасть трошки з цієї сторони, це по матері, а по батькові я маю навіть козачий рід. Але зараз я не можу це відновити, наші архіви так працюють дуже обмежено. І наскільки я знаю, що той рід потім перейшов на сторону дому, і, ну, тобто там може, що там відривається якась моя нитка. Я, не, ну, я дуже хотіла би зайнятися цим питанням. Тобто це пристрасть до тих тварин, ну, ближайших, найближчих предків немає. Тобто від мати або, там, або дідусь, такого немає. Це може там трошки воно накопичувалося з поколіннями, і то відобразилось мені. Я завжди мене тягнула до коней, саме до великих коней. Я з дитинства їздила верхи, ну, я була деякий час спортсменом, але в мене нема того азарту виступати, якісь там нагороди. Ну, я була щаслива знаходитись поруч перед цими тваринами, і це було для мене велике задоволення. Чи можете ви порадити нашим телеглядачам, що дійсно працювати, які особливості надає робота над малюванням саме цих тварин, і взагалі робота з малюнками тварин? Які емоції вони надають? Можливо, якась арт-терапія навіть? Ну так, я думаю, що арт-терапія саме може з анімалістикою, може бути пов'язана з тим, що ну, я думаю, що будь-яка людина полюбляє котів або собак. Не буде, може, там переходити до диких тварин або коней, то вже там ну, хто що більше любить. І я думаю, якщо людина сама захоче, навіть може такий майстер-клас провести, якщо людина захоче зобразити саме свою тварину, вона та більше знає, вона спілкується з нею кожного дня, кожної хвилини. Я думаю, це було б дуже класно, арт-терапія, малювати саме своїх тварин. І я думаю, це буде краще. Навіть якщо це буде перші спроби, там, трошки невдалі. Ну, але це вираз своїх емоцій, це вилив своєї енергії. Я думаю, що то, ну, тому що я кожну свою картину
прикладаю душу, я ніколи не малююсь поганим настроєм або поганим самопочуттям. Не те, щоб я там вірила в передачу енергетики саме в картині, але ну, я не можу так. Ну, це творча робота. Якщо кажете про досягнення успіху, ну, як всі кажуть, то треба працювати. В кожній своїй справі треба працювати. Я не кажу, що там 12 годин на добу або менше. Ну, це так, творчий підхід може натхнення призвести до того, що картина буде готова за один день, а декілька картин, нібито легких, я можу малювати 2-3 роки. Тож, ну, і може щось відкладаю, потім беру за щось, те, що мені ну, доставляє більш задоволення. Як ми сьогодні задали в нашій студії, нашим телеглядачам можемо проанонсувати, що зовсім скоро вони зможуть отримати майстер-клас від вас у прямому ефірі і також доторкнутися до арт-терапії, до малювання анімалістики. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала художник-анімаліст Катерина Бєлікова. І наостанок декілька побажань до наших телеглядачів. Ну, якраз я хочу сказати, що зараз ви бачите за вікном і таку погоду не дуже натхненну, хочеться сидіти вдома. Малюйте, ви знаєте, зараз дуже багато продається скетчбуків. Ну, це клас, займіться чимось, не просто дивіться телевізор тільки вранці. А, наприклад, ввечері малюйте з дітьми своїми, це дуже зближує сім'ю.